Прем'єра. Бельгійці не просто цінують смак життя і смак їжі. Вони винахідники. Вони вигадали короля фастфуду, короля солодощів. Королі Європи захоплювались бельгійським пивом понад найкраще вино. Мільйони і мільйони людей щодня смакують бельгійські кулінарні знахідки. І при цьому самі бельгійці ніколи не скажуть, в чому власне смак Бельгії. Світ на смак. У неділю рівно о 9:00 на каналі «Україна».